За ходом голосування слідкує 12 членів комісії та 5 спостерігачів. Максим Дрозд, заступник начальника державної установи «Миколаївський слідчий ізолятор», говорить, ув'язнені голосують по черзі. Кожна камера окремо. В камері знаходиться 6-7 людей. Відповідно до статті 8 ми не маємо змоги зводити камери, тому приходить одна камера, проголосувала, потім інша. І так по черзі всі по камерам повністю мають змогу проголосувати. Загалом голосує у нас 717. Із них там близько 45, ну це там плюс-мінус жінки. На дільниці розташовано 6 урн для голосування, 4 стаціонарних та 2 портативні. Вони призначені для голосування людей, які не можуть самостійно пересуватися, говорить голова комісії В'ячеслав Друмерецький. В даному випадку у нас немає таких. В даному випадку у нас немає таких в наших списках. У наших списках, які подав нам реєстр, немає таких позначок. Тобто тут, в цьому закладі, немає людей, які не можуть самостійно пересуватися. Але це спецконтингент. Наскільки мені пояснила адміністрація, тут є люди, які з захворюваннями, їх не виводять нікуди і є довічно ув'язнені. Ось до них ми і підемо. Світлана Одінцова, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області, говорить, зафіксували одне порушення. Дільниця не пристосована для осіб з інвалідністю. Але в умовах того, що це спеціальна виборча дільниця, і особи, наприклад, якщо в них є така інвалідність, вони можуть голосувати, наприклад, в медичній частині, тобто, в принципі, це не є грубим порушенням. Інших порушень зафіксовано не було. Від спостерігачів чи членів виборчої комісії також порушень ніяких скарг не надходило. Не всі виборці, що голосують в місцях обмеження волі, отримують 2 бюлетені для голосування – за партію та за кандидатів-самовисуванців, говорить координатор спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» у Миколаївській області Дмитро Баштовий. Відповідно до частини 10 статті 2 закону про вибори народних депутатів, виборець, який змінює місце голосування без зміни виборчої адреси, є в бюлетенях, в списках виборців є позначка щодо конкретного прізвища, що він має отримати тільки один бюлетень по загальнодержавному виборчому округу, а це відповідно по партії. Можливо, це люди, які ще, по суті, не відбувають покарання. Наприклад, СІЗО, я так розумію, можливо, є тимчасові затримані, наприклад, то там виборча адреса, вона ще не є встановлена в даному закладі. Відповідно до статті 8, частини 5, про держреєстр виборців, там зазначається, що виборці, які перебувають у в'язниці, які відбувають покарання шляхом позбавлення волі, виборча адреса їх – це саме відповідне місце, де вони перебувають, це покарання. Тобто виборча адреса в даному випадку – це є СІЗО. Тому вони отримують 2 бюлетені. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв.